Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про ацетат целюлозні волокна. Ацетат целюлозні волокна виготовляють з бавовняної целюлози, яку обробляють оцтовим ангідридом у середовищі охолодженої оцтової кислоти. В результаті випадає білий осад – триацетат целюлоза, який розчиняють у суміші спирту та ацетону. З одержаного прадильного розчину волокна формують сухим способом. Триацетатні волокна отримують з повністю ацетильованої целюлози, тому вони мають деяку відмінність у властивостях порівняно з ацетатними. Поперечний переріз в ацетат целюлозних волокон менш посічений, ніж у віскозних, тому в повздовжньому вигляді волокна мають менше рисочок. Ацетат целюлозні волокна тонші, м'якші, легші, пружніші, блищать більше, ніж віскозні. Гігроскопічність, міцність, стійкість до зношування у них менше, ніж у віскозних волокон. Втрата міцності ацетатних волокон в мокрому стані 30%, триацетатних – 17-20%. У мокрому стані волокна збільшують ступінь зминання, тому під час прання вироби з них не можна кипятити та викручувати. Ацетатні волокна розчиняються в спирті, ацетоні, оцтовій кислоті, триацетатні в ацетоні і хлороформі. При температурі понад 140 градусів Цельсія ацетатні волокна плавляться, триацетатні витримують нагрівання до 170 градусів. Гігроскопічність триацетатних волокон нижча – 3,2%, ніж ацетатних – 5,6%. Особливістю ацетатних волокон є їх здатність пропускати ультрафіолетові промені. При горінні ацетатного волокна утворюється сплавлена бура кулька і відчувається характерний запах оцту. Ацетат целюлозні волокна використовують для виготовлення тканин тонкого трикотажного полотна. Висока електризованість, невисокі механічні властивості, здатність втрачати міцність під час прання та хімічної чистки зменшили попит на вироби з ацетатних, триацетатних волокон. Обмежили їх виробництво. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.